Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я вам розкажу, як можна буде заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. І в подальшому ви можете вивести ваш дохід, якби ваш заробіток в інтернеті, на повний пасив. Як це зробити, я покажу вам в цьому відео, тому не пропускайте це відео і додивляйтесь його до кінця. Я поступово буду розказувати, як можна заробляти і як можна подвоювати, а то й потроювати свій заробіток в інтернеті в декілька разів. Всі силочки, звичайно, ще залишаю внизу під відео, тому якщо хочете заробляти так само, як я вам покажу в цьому відео, тому переходьте внизу, я залишаю їх в описі або залишу в закріпленому коментарі, тому переходьте і реєструйтеся. І так, перед тим, як ми перейдемо до нашого способу заробітку в інтернеті, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube-канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Ви дуже допомагаєте в розвитку мого YouTube-каналу українською мовою, що найважливіше, тому як зараз українська мова, український YouTube, точніше, зараз дуже слабенький, майже відео української мови немає, тому я хочу популяризувати українську мову, також український YouTube. Якщо ви хочете мені в цьому допомогти, тому робіть репости і діліться цим відео з друзями. Мені буде дуже приємно для того, щоб ви також вносите свій вклад в розвитку українського YouTube. Дуже приємно. І також можете писати різноманітні коментарі. Я стараюсь всім відповідати на ваші коментарі. Якщо вам щось не зрозуміло, тому пишіть. І так, давайте перейдемо до нашого способу заробітку, як ми будемо заробляти в інтернеті. Заробляти ми будемо за допомогою AliExpress. Точніше, ми будемо заробляти на всіх товарах, які є на AliExpress. Купляти нам їх не потрібно, ми будемо заробляти за допомогою партнерської ссилки. І так, дивіться, що для цього для початку буде потрібно. Дивіться, бачите, це я вже наперед трошки забіг. Для початку нам потрібно буде зареєструватися на партнерській програмі Leti Shops. Тут ми будемо робити і створювати свій партнерський товар. Ми будемо брати на AliExpress різноманітні ссилки, точніше різноманітні товари. Будемо копіювати ссилку, вставляти ось в цю програму Leti Shops. Вона буде робити нам цю ссилку, точніше цей товар реферальний, і ми будемо його продавати. Як продавати? Я надіюся, ви вже зрозуміли, так як я був перейшов на сторінку, на групу у Facebook і показував. Тому зараз я вам розкажу, як брати і робити реферальну ссилку вашого товару. І так, бачите, це є Leti Shops. Для початку зареєструйтеся тут. Силочку я залишу внизу під відео, для того, щоб ви довго не шукали, перейшли, зареєструвалися. І заходимо у AliExpress. І так, вводимо в Google AliExpress. Ось, ввели. Зайшли. Ну і давайте виберемо якийсь товар, який ми хочемо продавати. Бачимо, зараз скоріше всього актуальна тема для масок. Точніше, вже вона пройшла. Раніше була, хоча зараз теж продають маски. Ну, давайте, наприклад, виберемо ось такий мікрофон. Дивіться, що для цього потрібно, щоб нам зробити його реферальним. Ой, я не зайшов, зараз я зайду, секундочку. Ось, бачите, мікрофон FeeFine, до речі, досить непоганий мікрофон. І так, дивіться, беремо ось цю силочку, ось, копіюємо. І вертаємось назад на наш, ось такий, на наш, точніше, Leti Shops. Вертаємося сюди, нажимаємо, і бачите, тут є така вкладка, кешбек без покупок. Нажимаємо сюди. І в нас, бачите, я вже заробив 6 рублів, це за одне замовлення. Просто людина заказала, і я з неї отримав 6 рублів. Це досить непогано, якщо товар буде ще дорожчий, тому ви будете заробляти в декілька разів більше. Тому можете, наприклад, створити групу, якусь групу, і там публікувати ваші товари. Далі, дивіться, вставляємо ось сюди цю ссылку, яку ми скопіювали, і нажимаємо створити. Все, наша ссылка скопійована, наш товар вже буде нашим реферальним товаром. Ми допомагаємо цьому продавцеві, точніше, продати його товар, і ми за це будемо отримувати певний відсоток. Все, тоді просто беремо ось цю ссылку, наприклад, копіюємо і вставляємо вже в нашу групу.
як створити нашу групу, як створити собі групу. В Фейсбуці дуже все просто, ви можете створити або групу, або сторінку, тому це все залежить від вас. Це дуже просто, якщо не розумієте, не знаєте, або то переходьте у YouTube, там є багато відео для цього, як вам допомогти, щоб створити собі групу у Facebook. І дивіться, я зараз нажимаю сюди, створити допис, і вставляю просто ссилку сюди. Це є моя реферальна ссилка, і зразу воно мало підтягнути фотографію. Я підтягну фотографію некоректно, тому просто берете фотографію з інтернету, цього мікрофону, наприклад, і вставляєте сюди, це нажимаєте хрестик, а сюди, наприклад, вставляєте фото чи відео, якщо у вас є відео, і пишете сюди текст, наприклад, цей мікрофон дуже класний, там так і так, можете, до речі, робити ці пости, наприклад, якійсь групі по електроніці і так далі, різноманітні товари можете ось так робити їх реферальними, тому любий товар, ви зробите його реферальним, ви допоможете його якби продати, і ви за це получите певний відсоток. Все дуже просто, друзі. Дивіться, я створив ось таку групу. У мене вже тут, до речі, 200 учасників. Якщо хочете долучитись до цієї групи, я її давно не публікував, нічого, але просто вивів цей заробіток на пасивний дохід. Я створив її був більше, напевно, що року тому, і бачите, хтось та й купив якийсь товар з цієї групи. Подальшому, я надіюся, я буду її трошки розвивати, почну трошки публікувати якісь записи, якісь прикольні товари з AliExpress і попробую заробити в декілька разів більше. Дивіться, як можна заробляти в 2, в 3, а то й в 4 рази більше. Вам потрібно створювати класний, наприклад, якийсь хайповий товар шукати, який зараз продається. Зараз я не знаю точно, який товар продається, але ви можете знайти його. Або, скоріше всього, може і знаєте, який товар продається, просто берете, копіюєте ссилку, вставляєте її в Letyshop, вона робиться реферальна, і ви в подальшому будете з цього всього заробляти. Як продавати? Є зараз багато груп в Фейсбуці, і просто туди публікуєте цей товар. Наприклад, пишете, що цей товар є дуже низьким, занижченою ціною, там знижка 70%. Якщо цей товар є хайповим, цей товар є трендовим, то його розкуплять, і там рахуйте від 1000, якщо навіть 100 людей купить, візьмемо там по мінімуму, наприклад, 10 рублів ви з цього заробите, то получається 1000 рублів ви заробите просто з того, що люди у вас купили. 1000 рублів – це 400 гривень приблизно, просто на пасив ви нічого не вкладаєте, не боїтеся, що ви програєте в цьому бізнесі чи ще щось, просто ви заробляєте з того, що допомагаєте людям, наприклад, знайти товар по знижці. Можете створити свою групу якусь там зі знижками і так далі, і якось її просувати у вашому Фейсбуці. Рекомендувати друзям, вибачаюся, рекомендувати друзям, там, батькам, колегам по роботі і так далі. Чим більше у вас покупок, тим більше ви заробляєте гроші. Все це елементарно, все це якби зрозуміло, тому питання наше цього, як це просувати і продавати, надіюся, у вас не мало би виникнути. Дивіться, також ще хотів сказати, може хтось знає, на iPhone, на Android є така програма, як Pinterest. Там є дуже багато цікавих фотографій, відео і так далі. Ви можете туди закидати якесь цікаве відео. Я, до речі, вже створив собі Pinterest, і в мене там пішло вже по 2000, по 3000 переглядів. Я поки що весь трафік лею собі на YouTube канал англійською мовою, хочу розвинути його, але ви можете, от бачите, цю ссылку копіювати і там зразу вставляти її, і люди, кому сподобається ваше відео, якесь там цікаве, наприклад, щось незвичайний і так далі, що вони просто нажмуть перейти на цей товар і зможуть купити. Якщо товар досить класний і він дорогий, то люди з-за кордону, так як ця програма Pinterest, вона досить популярна за кордоном. У нас в Україні і поблизу країнах вона не така ж популярна, але поступово вона набуває популярність. Тому, якщо ви хочете також попробувати так продавати свої речі, продавати якісь цікаві товари з AliExpress, тому можете скачати в Google або Play Market, там є програма, називається Pinterest. Просто скачали і можете подивитися в YouTube і розібратися, як там публікувати свої
пости. Друзі, я надію, що я вам більш-менш пояснив, як тут можна заробляти. Все дуже просто, просто потрібно трошки часу, а потім це можна спокійно вивести на ваш пасивний дохід. Тут нічого робити не треба, вам нічого не треба тягати і так далі, ви просто заробляєте гроші те, що допомагаєте людям продати. Маєте зараз вихідний, маєте зараз відпустку, чи ви просто школяр, не маєте що робити, просто візьміть собі 2 годинки, посидіть, розберіться в цьому, як краще, наприклад, просувати свою групу у Facebook і так далі, щоб у вас було більше підписників, тому якщо більше підписників, ви будете більше заробляти. Так би мало бути. Не знаю, як у кого вас. Ну, бачите, я вже показав, що я ось... Секундочку, ще я вважав, що в мене зараз ось 76 рублів, ну це 76 рублів за те, що я купляв через AliExpress. Я сам купляв і це мій кешбек, але через те, що... Секундочку, кешбек без покупок. Ось, і бачите, 6 рублів я вже заробив. Бачите, ці всі мої ссылки, які я скорочу, у мене 26 посилань скорочуваних. І одне тільки замовлення. Мало так, але я просто забув і в мене на повному пасиві прийшло ось цих 6 рублів через те, що одна людина замовила. Я не публікував різноманітні якби товари у різних групах, крім своєї. Ви можете спробувати публікувати багато дописів у різні групи зараз, наприклад, по електроніці, там, чи по домашньому господарству, чи догляд там дім та сад і так далі. Де хочете, там рекламуйте різноманітні товари. Тільки дивіться, не робіть там більше 10 публікацій в день, так як Facebook вас заблокує і тиждень ви не зможете робити публікації і додавати собі в друзів. Але з часом ви привикнете і не будете робити таких помилок. Тому, хто хоче так заробляти, всі ссылочки внизу під відео, переходьте, реєструйтесь і давайте будемо заробляти гроші в інтернеті. Друзі, а якщо вам сподобалось це відео, ви може хочете з кимось цим відео поділитися, тому переходьте внизу, там є, щоб зробити репост, робіть собі репост у Facebook чи Instagram, чи комусь надсилайте. В Instagram не можна робити, тому надсилайте друзям, мені буде дуже приємно, що ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал. А на цьому в мене все, друзі. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Всім дякую, всім пока!